Уявіть собі світ, де головною людиною в автомобільній компанії є не бухгалтер, а інженер. Світ, де бюджет на розробку машини практично не обмежений, а єдине завдання – створити найкращий автомобіль на планеті. Це не вигадка. Це німецьке місто Штутгарт у середині 80-х років минулого століття. Саме тоді на світ з'явився легендарний Mercedes-Benz у кузові W124. Автомобіль, який став символом епохи, коли якість була вищою за прибуток. Сьогодні автовиробники приховують від нас той факт, що сучасні машини спроєктовані так, щоб розпадатися одразу після закінчення гарантії. Це називається запланованим застаріванням. Але у 80-х розробники Штутгарта мали зовсім іншу філософію. Вони створювали автомобілі на десятиліття вперед. Модель W124 розробляли понад 7 років. Випробувальні прототипи проїхали мільйони кілометрів у пустелях, на льодовиках та на високошвидкісних автобанах. Чому ж кажуть, що інженери мали абсолютну владу? Тому що їм дозволяли втілювати найскладніші та найдорожчі рішення без озирання на кошторис. Спеціально для цієї моделі вони вдосконалили 5-важільну задню підвіску. Вона була настільки випереджальною для свого часу, що забезпечувала неймовірну керованість та плавність ходу. Кожне колесо рухалося у 3 площинах, зберігаючи ідеальне щеплення з дорогою за будь-яких умов. А подивіться на лобове скло. Тут стоїть лише один двірник. Але це не просто двірник, а складний механічний витвір мистецтва. Завдяки спеціальному ексцентриковому механізму двірник під час руху висувався у верхні кути скла. Він очищав 86% площі. Це рішення коштувало у виробництві як повноцінна система з 3 звичайних двірників, але інженери наполягли саме на ньому. Аеродинаміка W124 стала справжнім проривом. Коефіцієнт лобового опору становив всього 0,28. Для 1984 року це був показник майбутнього. Західно-німецькі конструктори змагалися за кожен міліметр повітряного потоку. Вони сховали дно машини під пластиковими щитами та підняли кришку багажника, щоб зменшити турбулентність. Для розуміння контексту того часу, поки у Німеччині вираховували аеродинаміку на суперкомп'ютерах, у Східному блоці та Радянському Союзі досі випускали застарілі Вольги та Жигулі з технологіями 40-х років. Порівняно з ними W124 виглядав як міжгалактичний зореліт. Інженери Mercedes були схиблені на безпеці. Вони створили кузов із зонами прогнозованої деформації. При фронтальному ударі двигун не йшов у салон, а зміщувався під підлогу. Педальний вузол відсувався від ніг водія. Двері були сконструйовані так, що після найважчої аварії їх можна було відкрити без спеціального інструменту. Звук закривання дверей у цьому авто нагадував звук дверей банківського сховку. Це був глухий, вагомий і надійний клік. Серед цікавих фактів варто згадати легендарну версію 500E. Вона мала 5-літровий двигун V8, потужністю 326 кінських сил. Але цей мотор був настільки великим, а розширені арки кузова настільки широкими, що машина просто не поміщалася на стандартній складальній лінії Mercedes. Що ж зробили інженери? Вони звернулися по допомогу до сусідів з Porsche. Кузова перевозили вантажівками між заводами кілька разів. Складання одного автомобіля займало 18 днів. Це був справжній суперкар, замаскований під діловий седан. А що щодо звичайних двигунів? Дизельні мотори серії OM 601, 602 та пізніше 606 стали абсолютними рекордсменами надійності. Вони легко долали 1 000 000 кілометрів без капітального ремонту. Для служб таксі по всьому світу цей Mercedes став єдиним правильним вибором. Бензинові рядні шістки також демонстрували неймовірний ресурс. Але не варто думати, що W124 абсолютно бездоганний і не має слабких місць. У нього є свої серйозні проблеми, про які варто знати. Головний ворог цього автомобіля – корозія.
час не жаліє навіть німецьку сталь. Іржа найчастіше знищує передні арки, пороги, місця під домкрати та передні стакани амортизаторів. Якщо стакан відгниє, пружина просто вистрілить у капот під час руху. Ще одна відома біда – бензинові мотори з механічним оприскуванням палива Jetronic. У свої кращі роки ця система працювала ідеально. Але сьогодні знайти майстра, який зможе її правильно налаштувати та відрегулювати дозатор-розподільник – це справжній квест. Більшість власників мучиться з плаваючими обертами та високою витратою пального. У рестайлінгових версіях після 1993 року компанія Mercedes під тиском екологів почала використовувати моторну проводку з біорозкладною ізоляцією. З роками ця ізоляція просто розпадається на пил прямо під капотом. Це призводить до коротких замикань, збоїв у роботі двигуна і навіть до пожеж. Також варто згадати складну вакуумну систему. У W124 вакуум керує всім, від центрального замка та регулювання фар до складання задніх підголівників. Найменша мікротріщина у будь-якій трубці вимикає половину комфортних функцій автомобіля. Якщо ви вирішили купити W124 сьогодні як авто для душі або як інвестицію, ось на що треба звертати увагу в першу чергу. Обов'язково піднімайте килимки в салоні та перевіряйте стан підлоги. Оглядайте кріплення заднього підрамника. Відновлення згнилого кузова коштуватиме дорожче, ніж сам автомобіль. Обов'язково перевірте стан еластичних муфт, карданного валу та заднього диференціала. Стуки при перемиканні передач свідчать про знос всієї трансмісії. Подивіться на стан підвіски. Задня багатоважільна система вимагає заміни десятків сайлент-блоків. Якщо попередній господар економив і ставив дешеві деталі, машина втратить свою знамениту плавність ходу. Також зверніть увагу на систему повного приводу 4MATIC першого покоління. Вона була неймовірно складною, з гідравлічним керуванням і блокуваннями. Якщо вона зламається сьогодні, ремонтувати її буде ніхто не взятися. Так чому ж інженери втратили свою абсолютну владу в Штутгарті? Відповідь парадоксальна та сумна. Mercedes W124 виявився занадто якісним. Він ламався настільки рідко, що люди роками не купували нові моделі. Навіщо купувати нову машину, якщо твоя стара проїхала 500 тисяч кілометрів і виглядає як нова? Компанія опинилася у скрутному фінансовому становищі, бо ринок перенасичився автомобілями, які не зношувалися. Після W124 керівництво компанії зробило висновки. На зміну інженерам прийшли маркетологи та фінансові аналітики. Наступна модель у кузові W210 уже мала дешевші матеріали, гірший захист від корозії та спрощені інженерні рішення. Mercedes W124 залишився останнім монументом епохи інженерної безкомпромісності. Це автомобіль, який будували не заради швидкої вигоди, а заради ідеї створити досконалий механізм. Він досі викликає повагу на дорогах у будь-якій країні світу. Це була історія про час, коли машини робили серцем і розумом, а не таблицями в Excel. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть у коментарях, чи хотіли б ви володіти такою легендою сьогодні. До нових зустрічей!